Це величезна трагедія, це непоправна трагедія для сім'ї, це непоправна трагедія для колективу, для закладу, тому що цей біль, який вони пережили, і ця така своєрідна, така неприємна, болюча, страшна ситуація, вона буде їх переслідувати ще довго. Звичайно, ви правильно зазначили про те, що крім цього, ми маємо робити висновки і пробувати, що можна змінити. Я трошечки скажу те, що на даний момент відомо, тому що триває досудове слідство, працює прокуратура. Остаточних висновків ми не маємо. Але що ми знаємо? Ми знаємо те, що в ніч з 18 на 19 грудня, приблизно між 3 і 4 годиною ночі, ближче до 4 години ночі, два хлопці, один з них Олексій Мартинюк, це який загинув, якого вчора в рідних Вашківцях похоронили, значить, вони по пожежному рукаву, передзвонивши до хлопців, які залишилися в гуртожитку, тому що ви знаєте, що це було свято, це з п'ятниці на суботу, більшість учнів роз'їхалися додому. Тобто в гуртожитку залишилися лічені учні. Усіх учнів не було. Значить, вони передзвонили і попросили, щоб їх потім спустили їм цей пожежний рукав, як уже пояснили хлопці, і по пожежному рукаву витягли їх на четвертий поверх. Значить, один з них успішно доліз, а другий, Олексій Мартинюк, зірвався і розбився на смерть. Значить, після цього, як оце сталося, свідки, ну, за попередніми даними, їх 5 були, які це чи бачили з вікна, чи от вони і вкидали, можливо, цей пожежний рукав. Значить, вони тоді вже підійшли до вахтера і попросили викликати швидку. Вони негайно викликали швидку, але вже було запізно. Значить, поки що, за такими попередніми даними, ні алкоголю в крові, тому що ви знаєте, відповідні експертиза була відповідна здійснена, значить, не знайдені ніяких наркологічних речовин і так далі. Ситуація ще й складна досить і болюча іншим питанням, що Олексій був сімейна людина. Він уже отримав тут одну професію стрілочник поста і отримував другу, то каркуваль. Професію. За свідченнями, я повторюю, попередніми, її ніхто не будив. Тобто це 3-4 година ночі, вона ж не стояла на дверях і дивилася, підходить хтось до дверей чи не підходить. Тобто шуму, стуку в двері, прохання пустити, я повторюю, за попередніми даними не було.